Київська траса на під'їзді до Ягідного. На дорозі побита техніка та цивільні машини. Тут, на стратегічному шляху біля Ягідного та сусідньої Іванівки, йшли важкі бої між українськими та російськими військовими. На узбіччі згоріли танк, на проїжджій частині – нерозірвана міна та залишки снарядів реактивної артилерії. Ось одна із позицій окупантів. Спали вони тут, під мостом. Тепер про присутність російських військ нагадує сміття та залишки сухпайків. Там, де ночували окупанти, нині живе собака. Їсти те, чим годують російських солдатів, відмовляється. Поблизу автомобільної розв'язки кинута росіянами гармата. З цієї гаубиці біля села Іванівка російські війська розстрілювали Ягідне. Навкруги сотні порожніх ящиків із-під боєприпасів та десятки невикористаних снарядів. Наслідки обстрілів у Ягідному – на двох із чотирьох вулиць немає вцілілих будинків. Частину з них розстрілювали з артилерії, а в цей будинок росіяни били з гранатомета. Так перевіряли, чи є там люди. Бронетехніку паркували просто впритул до будинків, як і ці вантажівки та машину зв'язківців. В будинку Валентини Сараян якраз стояв один із БТРів росіян. Вона пригадує, як побачила прихід окупантів в село. Поїли, подимаємось, а тут БТРи стоять, один і другий, і вони так зазирають крузети. Боже мій! Дивіться, куди вони пацани окна подогнали. Отут він стояв. Валентину, як і решту людей з Ягідного, росіяни загнали у підвал школи. Каже, там не було чим дихати, і жінка двічі ледь не задихнулася. Найстрашніше ж для неї було, коли росіяни змусили копати яму біля школи. Перед школою, ви там побачите, стали, заставили копати яму. Яма така велика. Ми ж думаємо, це ж нас, мабуть, будуть розстрілювати у тієї ями. Таке було. В школі Ягідного росіяни облаштували свій штаб, а до підвалу загнали понад 300 людей. Наймолодшому було 3 місяці, а найстарший – 93 роки. З підвалу на вулицю випускали максимум раз на день. Ми на відрах ходили по великому, по маленькому, не випускали нас. Щоб нам навіть було відро повне, нам треба було постукати, попросити. Тетяна пригадує, коли її сину треба було взяти теплі речі, її змусили співати гімн Росії. Він до такої степені заставляв, щоб ми прийшли в село взяти вещі ребенку, співати гімн, русський гімн, каже, на нас. Ні, ви що, спасі Боже, ми всі сиділи в підвалі, ми цього не робили. Нині у школі роздають гуманітарну допомогу, і там лишаються люди, які втратили житло. До підвалу нас проводить Олег Тураш, який провів тут весь час окупації. Попугайся живу, глянь, живу. Ось тут я так спав місяць, сім. І тих не було, це вже побіжу на сім. Ось так спали, сидів, так один возле одного. Ось тут дітки маленькі. Уже їм вважали, кровати самі поставили. Люди порозходились по домам. Ось тут дітки маленькі спали. А ми сидів, так всі сиділи. Зі слів Олега Тураша, від задухи у цьому підвалі померли не менше 10 людей. Три тут зразу. Тут два зразу. Потім мені курицю відвезли, там умерла. Ми вже з хати її забирали. Тіла померлих складали у тому ж підвалі. Коли росіяни дозволяли ховати людей, Олег разом із ще двома чоловіками робив це на кладовищі. Закопували по декілька людей в одній могилі. Там 4, тут 3 чоловіка лежить. Тоді, каже Олег, росіяни обстріляли кладовище. Двох людей поранило уламками. Проїхали, постояли возле нас на своєму тигрі. Тільки заїхали туди і одразу нас і накрило. Тут березу при мені розорвало. В Ягідному вже 5-й день шукають похованих у братських могилах та просто на городах жителів села. Зі слів волонтера Ігоря, його команда вже викопала і доставила до Чернігова 17 людей, 13 з них – цивільні. В період окупації тут по інформації від місцевих жителів є братські могили, де і місцевих, вірніше, і громадянських, і військовослужбовців, які були розстріляні. Є випадки, коли були перев'язані руки, переломані челюсті і вистріли в затилок. Потім два парня з логістичної компанії, вони були одягнені в форму FM Logistic.
в подвале их, нашли их в подвале, связанными руками на коленях и в затылок расстреляны. Микола Бульченко час окупації згадує як найгірший період життя. У підвалі школи, каже, думав лише про те, щоб українська армія звільнила село. Навіть ми ж хотіли, щоб школу розвалили. Щоб тільки живі стали, щоб школу розвалили особисто. Щоб тільки оттуда вийти. Уже не було терпіння сидіти. За тиждень після вибиття російських військ у Миколи досі болять ноги від постійного сидіння, а сну майже немає. Ну як спиш? Час поспиш, три крутися. Час поспиш, три крутися. Отакий суд. Нині ж у селі працюють вибухотехніки, які збирають тисячі снарядів, залишених росіянами, та снарядів зі складів, які підірвали українські військові. Поліція документує свідчення людей про злочини. Люди ж намагаються повернутися до мирного життя, наводять лад в оселях, чекають на скло та будматеріали і розповідають, що у них покрали росіяни. Вони крали дитячі речі, вони покрали навіть ті самі ліфчики. Оце. Ну все повністю, все побрали те, що воно їм не треба. Нині у Ягідному лишається жити половина довоєнного населення. На запитання, чиє майбутнє в села після російської навали, Тетяна відповідає так. Я не можу на це відповідати. Я не знаю. Андрій Тіток, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.